Вітаю вас! Як завжди у цій порі на телеканалі НТК програма «Формула здоров'я». Здоров'я – найцінніший скарб людини. Хворобу набагато простіше попередити, ніж потім лікувати. Тому сподіваюся, що програма «Формула здоров'я» стане вам у пригоді. Захворювання щитоподібної залози – одна з найпоширеніших ендокринних патологій в Україні. Люди, що проживають в місцевостях із недостатнім вмістом йоду в воді, ґрунті, повітрі, продуктах харчування, наражаються на небезпеку розвитку йододефіцитних захворювань. В Україні до таких територій відносяться західні області, зокрема Івано-Франківська. Про проблеми щитоподібної залози ми запитали у лікаря-ендокринолога Юлії Довганик. Щитовидна залоза – це залоза ендокринної секреції, яка є основна в регуляції метаболічного обміну в організмі. Це, можна сказати, один з органів, який саме більше крові постачається серед усіх наших органів. Він забезпечує обмін і регуляцію обмінних процесів у організмі. Вона розташована на передній поверхні шиї, має форму метелика або ще щита, тому вона називається тиреоподібна залоза. Враховуючи те, що вона виробляє гормони, які забезпечують цей весь обмін, буває знижена функція або її підвищена. Знижена функція називається гіпотиреозом, підвищена тиреотоксикозом. Гіпотиреоз – це є симптом, який говорить про те, що сама щитоподібна залоза виробляє замалу кількість гормонів. Він буває трьох видів – первинний, вторинний і третинний. Вторинний і третинний гіпотиреоз, він розвивається внаслідок травм головного мозку, інсультів, пухлин у голові, і він зустрічається набагато рідше, ніж первинний. Первинний гіпотиреоз, він характеризується тим, що сама структура щитовидної залози порушується, і внаслідок цього зменшується вироблення гормонів щитоподібної залози. Клінічно це можна помітити у тому випадку, коли людина почуває себе стомленою, дратівливою, набирається лишня маса тіла, набряки появляються, температура тіла може знижуватися. Також може випадати волосся, нігті стають ланкими, у жінок порушується менструальний цикл. В основному жінки частіше хворіють на гіпотиреоз і після 40 років. Якщо гіпотиреоз розвивається у ранньому віці, він в основному є або вроджений, або внаслідок якихось ятрогенних чинників, які впливали на організм дитинки, саме на щитовидну залозу. Як впоратись з гормональним дисбалансом гормонами щитоподібної залози? Якщо недостатньо гормонів, уповільнюються всі обмінні процеси. Якщо ж гормонів більше, ніж треба, вони прискорюються. І те, і інше погано. Позначається на стані організму. При прискореному обміні речовин люди різко худнуть. При достатньо збалансованому харчуванні і адекватних фізичних навантаженнях. При уповільненому, навпаки, гладшають. Профілактика гіпотиреозу є. Враховуючи те, що причиною гіпотиреозу може бути як надмірна кількість вироблення йоду, так і невироблення вживання йоду, так і знижена кількість вживання йоду. Враховуючи ще той стан, де ми живемо, наприклад, це є наш регіон, тут є йододефіцит. І тому щитовидна залоза, вона хоче більше захопити цього мікроелементу для того, щоб виробити нормальну кількість цих гормонів. І враховуючи цей такий стан, ми можемо говорити про те, що більша кількість людей на нашій території може мати гіпотиреоз. Для того, щоб запобігти цьому стану, нам треба побільше вживати морепродуктів, використовувати йодовану сіль. Але цю сіль використовувати в досолюваній їжі, тому що йод при його кип'ятінні руйнується. Ми можемо також вживати мікроелемент цей з вітамінами, вітамінними комплексами. Але треба пам'ятати, що йод, мікроелемент і той йод, який є аптечний спиртовий розчин, це зовсім інші речі. Бо деколи люди приходять і кажуть, я пару капель йоду капнула на молоко і я так собі роблю таку профілактику. Ні, це неправда. Також ми можемо вживати велику кількість горіхів, там також є багато йоду.
Щоб запобігти цьому явищу, нам також бажано ходити до лікаря і періодично перевіряти свій стан. Помітивши то, що в нашому загальному стані щось помінялося, варто прийти на УЗД-обстеження, щоб переконатися про стан щитовидки, її структурний, анатомічний, а потім вже лікар назначить ті саме аналізи, які треба. Гіпотиреоз можна поставити такий діагноз тільки після обстеження лабораторного, тому що це є зниження гормонів щитоподібної залози. Є ще такий варіант гіпотиреозу як субклінічний, тобто коли людина себе нормально почуває, нормально живе, рухається, нічого їй не заважає, в неї загальний стан задовільний, але лабораторно аналізи показують, що тиреотропний гормон, який контролює гормони щитовидки, він є завишений, а самі ще гормони щитовидки компенсують себе і вони у нормі в лабораторних показниках. Тоді ми можемо попередити цей стан або препаратами йоду, якщо це адекватно і можливо, або препаратами селену. Бо різні стани, різні гіпотирози мають своє особливе лікування. Якщо це є аутоімунні процеси, то йод протипоказаний, бо саме велика кількість йоду, яка надходить в організм людини, може провокувати вироблення цих антитіл, і вони, чим більше йоду ми будемо вживати, тим більше ці антитіла будуть вироблятися і будуть знищувати ту нашу щитовидну залозу, і буде таке ватне коло. Більше їмо йоду, більше вона руйнується. Серед безлічі факторів, що впливають на розвиток даної хвороби, варто виділити наступні причини. Причиною розвитку гіпотиреозу у людей є аутоімунні процеси, які викликаються в організмі, і самі ці аутоімунні комплекси знищують структуру щитоподібної залози, і внаслідок того на тому місці не може вже утворюватися нормальна тканина залози і виробляти гормон щитоподібної залози. Це є такі чинники, як медикаментозні. При лікуванні підвищеної функції щитоподібної залози неадекватно підібрана доза тиреостатику, але цей процес є минучий. При відміні препарату все має ставати на свою норму відповідно. Також є препарати такі як літію, нітрогрупи або препарати йоду. В людей, які мають порушений ритм серця, вони лікуються йодомісними препаратами. Ці препарати також можуть спричинати знижену функцію щитоподібної залози, резекція щитоподібної залози, якщо там виявлено якесь онкозахворювання чи пухлину. Внаслідок того, коли забирається велику кількість щитоподібної залози, знижується її функція. І тому також треба тут призначати гормони щитоподібної залози. Різні радіопроцеси, лікування радіоактивними йодом, рентген-променями також можуть спричиняти до того, що функція щитовидної залози знижується і вже не виробляється та кількість гормонів, яка потрібна організму. Це є на все життя. Це є гормон метаболічний, який використовується для того, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність організму. Він приймається кожен день зранку, кожен день. Якщо людина забуває його прийняти, вона це відчуває. Вона десь на третій день почувається в'ялою, сонливою, тиск падає, загальна слабкість проявляється. Тому, якщо це є непідгострі якісь стани тимчасові, що ми їх можемо коригувати, підлікувати щитоподібну залозу, і то все стане на своє місце, гіпотиреоз в основному це і знижена функція, яка потребує щоденної корекції певною кількістю гормону. Хвороба, вона є вроджена внаслідок вад розвитку дитини, коли її щитоподібна залоза недорозвинена, або вона є частинка її відсутня при народженні, або якісь ятрогенні чинники впливали під час вагітності і пошкодили щитоподібну залозу. Мама могла мати проблеми з щитоподібною залозою і або недостатню кількість йоду отримувати. І народжуються дітки з гіпотиреозом. Внаслідок цього може розвиватися кретинізм у дитини. Також це є такий великий фактор, і великий відсоток дітей народжується з гіпотиреозом. Генні всякі мутації також впливають на те, що є вада розвитку щитоподібної залози. Але в основному вони рідко зустрічаються, бо це автосомно рецесивно. Треба, щоб двоє батьків мали поганий ген. За результатами обстеження ендокринолог призначає лікування. Для регулювання функції щитоподібної залози призначається гормональна терапія. Єдине лікування гіпотиреозу – це є гормони щитоподібної залози. Це не є ті погані гормони, які люди думають, що все, назначають гормон – це біда, це вже буде щось страшне. Це є гормон, який відповідає за метаболізм.
він є штучний аналог нашого гормону щитоподібної залози. Він нам потрібний кожен день для того, щоб ми себе добре почували, добре функціонували, забезпечували нам ту кількість того гормону, який потрібний для кожної людини індивідуально. Це залежить від того, наскільки уражена щитоподібна залоза, яка маса тіла, чим людина займається, чи це чоловік, чи це жінка, чи якісь хронічні захворювання, чи це є взагалі вагітна жінка, чи людина має якісь процедури проводити, лікувальні чи не лікувальні. Тому краще звернутися до лікаря і самому не визначати собі, що там треба мені цього чи не треба. Багато дівчат думають, що є варіант похудати, і можна попити гормон щитоподібної залози. Це є небезпечно. Є такі процеси, як підгострі тироїдити. Це стан, це є захворювання щитоподібної залози, яке характеризується хвилеподібним перебігом, і кількість гормону може в певний період знижуватися або підвищуватися. Також варто звернутися до лікаря, бо це є хвилеподібний стан. Певний період, пару тижнів, гормон високий, наступні пару він низький. Тому самому здавати аналізи і щось там собі коригувати – це є небезпечно. Цей стан проходить виліковний, і потім людина повністю здорова і не потребує ніякої корекції у гормонах. Для обстеження щитоподібної залози слід звернутися до ендокринолога. Він зробить огляд, збирає анамнез, наступний етап – УЗД щитоподібної залози. За підсумками УЗД-діагностики призначається аналіз крові на гормони для визначення функції щитоподібної залози, а при необхідності – на визначення антитіл до клітин щитоподібної залози. Також є такий стан, як тиреотоксикоз. Це і підвищена функція щитоподібної залози. Вона виникає у тих випадках, коли також є порушення надходження йоду в організмі або якісь аутоімунні процеси в організмі відбуваються, тому сама щитоподібна залоза збільшується в об'ємі і виділяє надмірну кількість гормону. Чим це може проявлятися? На вигляд людина може помітити, що в неї шия збільшилася, їй стає важко ковтати. В неї піднімається без причини температура до субфебрильних цифр. Вона потіє, вона худне, безпричинно худне. Харчовий режим залишається такий, як був, а людина просто худне. Також пітливість підвищена. Це деколи дратує, от жінок особливо. Дратівливість, загальна слабкість, не сонливість, а навпаки неможливість заснути. І оце це такі фактори, на які можна звернути увагу для того, щоб звернутися до лікаря. Такий стан коригується медикаментозно або хірургічно. Є такі препарати тиреостатики, які блокують сам вироблення гормону щитоподібної залози. Період часу людина їх приймає, ми підбираємо дозу того препарату, контролюємо загальний стан людини і протягом 2 років має функція щитоподібної залози у нормі нормалізуватися. Якщо це не відбувається, то, на жаль, приходиться нам втручатися хірургічно і забирати частину щитоподібної залози. Гіпотиреоз – це є стан, який легко лікується, просто треба чемно виконувати поради лікаря і кожен день приймати таблетку. Тиреотоксикоз – це є більш складний стан, тому що це гормон є токсичний щитоподібної залози і органи сильної системи уражуються. Але гіпотиреоз, коли є дуже низька знижена функція, воно також викликає мікседему. Це також дуже неблагополучний стан для організму. Тиреотоксикоз лікується тим, що ми його заберемо щитоподібною серіну, виходить гіпотиреоз, постійно треба приймати гормон щитоподібної залози. Краще не допускати, але якщо так сталося, треба лікувати, просто лікувати і не забувати. Функція щитоподібної залози – виробляти гормони, необхідні для підтримки багатьох процесів в організмі. Тому коливання у виробленні гормонів як у бік надлишку, так і в бік нестачі позначаються на здоров'ї та самопочутті. Важливо вчасно запідозрити проблему і впоратись із нею, щоб уникнути важких наслідків. Я ж бажаю вам бути завжди здоровими. При перших ознаках будь-якого захворювання звертайтесь до фахівця. Не займайтесь самолікуванням. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі НТК. Не хворійте!